Добрый вечер. Наш эфир продолжает программа «Чем живу в области». Сегодня есть в студии Светлана Швидя, керівник проекту «Социальный бизнес-инкубатор. Друге дыхание». Доброго вечера. Мы рады вітати вас в нашей студии. Пані Світлана, ну, звичайно, хотелось бы дізнатись, власне, що це таке бізнес-инкубатор, хто ініціатор його створення, які організації долучилися для того, щоб цей проект був реалізований. І, власне, наскільки я понимаю, друге дыхание – це вже другий проект. Але спочатку я пропоную поговорити про проект перший, які його результати, і, власне, ну, наскільки я розумію, саме вони надихнули вас на створення вже другого так, етапу. Саме тому, так. Будь ласка, розкажіть, проект, що це? Бізнес-інкубатор перший, це ініціатором і провела його повністю організація Миколаївська філія громадської організації Асоціації інвалідів АТО. Це проект був створений виключно для учасників АТО, перший. Для людей, які повернулися з фронту і ну, за якихось обставин втратили, можливо, якісь частини тіла. І дуже важко. І так, учасникам АТО, ми знаємо, що не просто влаштуватись на достойну роботу, добре заробляти, а інвалідам так тим більше. Взагалі обмежені у своїх можливостях. Обмежені у можливостях, і, на жаль, не всі роботодавці лояльно ставляться до цього всього. Тому прийшла така ідея керівнику організації Ліжполянському і його і співзасновникам організації створити такий бізнес-інкубатор, який би дав можливість людям створити власний бізнес, відкрити власну справу, щоб забезпечувати себе і свою сім'ю, не там зважаючи на якісь обставини, не залежачи від когось. Перший бізнес-інкубатор був розрахований на 40 чоловік. І до фіналу, на жаль, дійшли далеко не всі. Хтось так, ну, не дуже відповідально поставився до цього, але ті люди, які дійшли, вони отримали гранти, це одне, не дуже великі кошти, але відкрили свої власні справи, відкрили бізнеси, які зараз працюють. І у нас були люди, які познайомилися під час освітньої частини. Створили разом уже власний бізнес, і тепер вони працюють і заробляють гроші, і будуть створювати робочі місця ще для когось. А скажіть, будь ласка, це виключно люди з обмеженими можливостями або, ну, скажімо так, фізично здорові? Ні, є і різні люди, і такі, і такі. В першому проєкті 5 фіналістів, це були всі учасники АТО. Є там і люди з інвалідністю, так. Ну, ви кажете, що до кінця не всі дійшли, а яким чином, власне, от працює цей бізнес-інкубатор? Триває навчання, я так розумію, є якісь проекти, які ви допомагаєте реалізувати. Але от ви кажете, що до кінця не всі дійшли. Чому? Це якась конкурсна програма теж? Перший проєкт – це не була конкурсна програма, а другий вже буде, це я так забігаючи наперед. Значить, написання бізнес-плану – це і є навчання. Кожне заняття – це була одна сторінка бізнес-плану і зразу підготовка його до гранту, до отримання гранту можливого. У фіналі, якщо я не помиляюся, було 8 чи 9 проєктів. І 5 отримали гранти, у нас було 5 перших місць. Так що тренер, у нас був один тренер в першому проєкті, він перевіряв ці завдання і якраз і допомагав підготуватися до фіналу. А хто тренер? Це досвідчена в бізнесі людина, яка знає, про що говорить, знає, як говорить, так? В першому проєкті у нас був основний один тренер Іван Шамріков, він представник бізнес-тренінгової агенції КУБ. І він дуже добре підготував наших людей. А от у другому проєкті у нас буде уже дуже багато тренерів з різних масштабніший кінців проєкт України. Так. Скажіть, будь ласка, ну а от як тривало навчання і які проєкти отримали гранти? І, власне, хто надає ці гранти? Це якісь українські організації або закордонні допомагають нашим хлопцям?
Перший проєкт у нас був один грантодавець, це фонд відродження, який надав 125 тисяч гривень для, ну, і для освітньої частини, і для того, щоб люди запустили свій бізнес. Значить, бізнеси, які отримали перші місця, це створення медійної ферми. Людина хоче, його звати Роман Боярін, він хоче не просто перепродавати мідії і морепродукти, а сам їх хоче вирощувати. І він вже багато кроків зробив на шляху до цього. Також собі цікавий проєкт для Миколаєва. Дуже цікавий і дуже незвичайний. І навіть я такого не чула, щоб в Миколаєві хтось таке от придумав і таке робив. Потім люди роблять металоконструкції, і вони отримують уже замовлення від Міністерства оборони, в тому числі. Значить, у нас там була людина, яка робить гарний друк на футболках, також отримав він грант. І тут такі проєкти для Миколаєва цікаві. Ну, цікаві, так. І саме головне, що людям це цікаво. На початку проєкту були такі, що навіть і не знали, чим вони хочуть займатися, до чого у них є хіст, талантом і так далі. І один із напрямків освітньої частини – це був якраз вибір ніші. Тренер якраз навіть так хоче. Допомагав людям визначитися з тим, що вони хочуть робити. Для цього є спеціальні там техніки і методи. А скажіть, будь ласка, ці люди, ну, власне так, давайте вже до другого проєкту. Я так розумію, що, ну, ми вже говорили про це, так? Результати першого надихнули на створення другого. В чому його відмінність від першого бізнес-інкубатору? Він масштабніший і, я так розумію, фінансування має бути дещо інше. В першому бізнес-інкубаторі я вчилася сама. І це мене дуже сильно надихнуло і стало мені дуже цікаво. І коли Ілля запропонував мені стати керівником, я навіть не вагалася. Мені це було, ну, дуже цікаво реалізувати, і тим більше, що він є більш масштабним. Другий проєкт – це вже він розповсюджується на мешканців області, не тільки на мешканців міста Миколаєва. А також там будуть приймати участь не тільки учасники АТО, а також люди з інвалідністю, просто люди з інвалідністю і люди, які переїхали до нас у Миколаїв у результаті тих подій, які відбуваються так на сході України. І це все є незахищені і соціально такі, ну, вразливі категорії населення, яким точно так само не просто знайти собі гарну роботу. І тут вони будуть вчитися і будуть створювати також свою справу і, я сподіваюся, навіть робочі місця. Ну, ці люди до бізнесу раніше жодного відношення не мали, так? Вони різні є. Є так? Різні люди, які, можливо, мали якийсь свій бізнес, але неуспішно. Хтось втратив бізнес, коли пішов на війну. Ну, різні є причини і різні є люди. Є такі, які зовсім не займалися бізнесом. Скажіть, будь ласка, от ви чому приєдналися до цього проєкту? Ви кажете, під час першого ви навчалися. А чим ви займалися до того, як от стали членом організації? У мене є своя справа, свій бізнес. Я маю. Тобто ви теж знаєте, про що говорите? Ну, я знаю, про що говорю, але я вам хочу сказати, що я займаюся бізнесом з 2008 року. І у проєкті я дуже багато відкрила для себе нового і цікавого. Дуже багато, так що я дуже раджу людям вчитися гарно і виконувати всі завдання. Чому я приєдналася? Завдання є? Завдання також, домашнє завдання? Обов'язково. Це одна із умов, і за якраз невиконання домашніх завдань ми будемо відраховувати. У нас другий проєкт, я хочу сказати, що буде досить жорсткий. Це не для того, щоб когось залякати, а для того, щоб люди добре створили свою власну справу. І до фіналу, мабуть, дійдуть не всі, але дійдуть найкращі. І ми дуже сподіваємося, що вони зможуть отримувати фінансування. Також фінансування на освітню частину ми чекаємо від Миколаївської облдержадміністрації.
Ви, можливо, чули, що вже проходили засідання по позачергові сесії, так, під час яких вам відмовили у фінансуванні. Поки що відмовили. Яка мотивація? Чому відмовили? Адже для області, наскільки я розумію, 200 тисяч, так? 200 тисяч, так. Це не такі великі гроші для області, для того, щоб відмовити тим більше такі категорії людей. Ну, про це можна взагалі багато говорити, але основна мотивація така офіційна там була, що депутати не чули про наш проєкт, вони не знають, що це таке, хоч проходили вже комісії, і просто не знали, за що голосувати. Але я сподіваюся, що днями буде, вже починаються комісії, і буде сесія, на якій ми все-таки дуже сподіваємось отримати гроші, тим більше, що гроші ці не будуть зараховані на рахунок організації, вони будуть нам переводитись згідно тих платіжних документів, які ми будемо надавати. Це будуть гроші лише на освітню частину, і то, я думаю, що це, ну, далеко не вся сума, яка нам буде потрібна, тому що проєкт у нас дуже масштабний. Ми об'їздили багато міст України і багато тренінгових агенцій, згодились нам допомагати, але ви розумієте, що це все на платній так, основі. І це добре, тому що люди, які отримують гроші за свою роботу, вони гарно надають цю роботу. Ви знаєте, ну, у мене такий коментар, як можна не чути про бізнес-інкубатор, якщо настільки багато говорять про нього і в засобах масової інформації, на телебаченні, в інтернеті, в газетах, і наші депутати нічого не чули, виявляється? Ну, хтось чув, хтось не чув, комусь, можливо, було так, ну, зручніше сказати. Так сказати, що він не чув, щоб, ну, щоб не голосувати. Я не знаю, які є дійсні причини цього, але ви чули про ту скандальну сесію, коли було зірвано голосування, і, на жаль, поки що грошей ми не маємо. Ну, давайте повернемось, власне, до проєкту, трохи докладніше про нього. Хто ці люди, які беруть участь, ну, певним чином, ви вже сказали, скільки навчатимуться, які будуть якісь там базові дисципліни, якщо раніше у вас був один тренер, то хто тепер тренуватиме цих людей? Яким чином тривав відбір людей для того, щоб вони могли брати участь у цьому проєкті? Так, дякую за запитання. Був створений сайт, якщо можна, я проговорю. Бізнес-інкубатор 2017, bi2017.com.ua. І на цьому сайті була проведена реєстрація потенційних учасників проєкту. Було надано 140, майже 150 заявок, з яких відібрано на даний момент 45 учасників. Трохи більше, ніж минулого разу, так? На 5. Так, і ще проходить додатковий відбір, там по різним причинам хтось там десь щось не встиг заповнити або не дійшла до нас анкета, і буде ще додано 5 осіб, які також будуть приймати участь. Тобто ми розраховуємо на 50 чоловік, це буде 2 групи по 25 чоловік для зручності навчання. І на цей раз відбір був досить жорсткий. Люди проходили, заповнювали спочатку дуже велику анкету, дані про себе, дані, хто вони такі, чи займалися вони раніше бізнесом. І у нас було обов'язкове запитання, яка у вас зараз є ідея? Для того, щоб тренери вже могли складати свій план, так, згідно цих наданих даних. Потім на основі першої анкети ми людям писали зворотні листи і пропонували їм пройти ще мотиваційну анкету. І з усіх... Що це означає? Там були такі дуже непрості запитання. Ми тим самим хотіли виявити, наскільки велике бажання у людини дійсно займатися тим, чим вони прописали, наскільки вони хочуть вчитися, наскільки вони готові вчитися. І мотиваційну анкету заповнили не всі. Якщо першу анкету було десь 150 чимось чоловік, то мотиваційна біля 90 чоловік заповнили. І... То вже частина? Так, вже зразу відсіялася. Так. Далі пройшла у нас, от у прошлий четвер, відбіркова комісія,
В ній приймали участь на наше запрошення депутати, різні бізнесмени успішні нашого міста Миколаєва. І проводили також досить строго, досить ну, так, оцінювали кандидатів, так, і було, ми не приймали з Ілією участь у відборі, і це було все чесно, прозоро, відкрито, були присутні і преса, і телебачення, угу. Так що пройшло 45 чоловік по конкурсу анкет. А скажіть, будь ласка, а якісь цікаві, незвичайні проекти є, ну, наприклад, як це медійна ферма? А щось таке цікаве, незвичайне цього разу? Ну, поки що щось такого зовсім незвичайного я не бачила, але це ж нічого не значить, тому що навіть в першому проєкті було таке, що люди приходили з однією ідеєю і на основі вже там занять з тренером, вони вибирали зовсім інший бізнес, інше направлення і досить успішно його там прописували. Я сподіваюся, реалізовують зараз. Поки що ми поділили на 4 напрямки. Це торгівля, це сільське господарство, надання послуг, ну і такі загальні там якісь питання. Але це вже дуже добре, що у кожної людини майже там є ідея і їм є над чим працювати. Це дуже полегшить задачу і для них, і для наших тренерів. Добре, а хто ж тренери? Тренери, як я вже сказала, це представники різних успішних і давно працюючих тренінгових агенцій України. Ну, наприклад, з КПІ, Київського політехнічного університету, ми запросили тренера Олексія Струцинського. Він викладає у, я думаю, найуспішнішому бізнес-інкубаторі України, така є школа стартапів, Сікорський челендж. І вони випускають дуже багато якраз цікавих проєктів, і ми дуже раді, що він погодився викладати у нас. З Львівської тренінгової агенції двоє людей також будуть у нас викладати, і їх школа працює також досить довго. З миколаївських відомих людей досить. У нас, наприклад, буде викладати напрямок, буде розповідати, як правильно створювати проєкти і так далі. Василь Гошовський – це та людина, яка очолює агенцію розвитку Миколаєва. Це дуже цікава і дуже успішна людина. І також ми дуже раді вітати його в нашому проєкті і вдячні, що він погодився на це. Яким чином триватимуть заняття, особливо враховуючи те, що ви говорили, з області є також студенти, назвемо їх так, студентами? Деякі заняття потрібно буде бути присутнім обов'язково. Але не всі. Ми будемо проводити вебінарні заняття, на яких будуть люди у себе там на своїх місцях, там, чи вдома, чи будуть десь збиратися, і також вчитися в онлайн-режимі, і вони так само будуть виконувати домашні завдання, і ми будемо їх бачити і відмічати їх присутність на заняттях. І я тут дивлюсь ваш буклет. Ви також тут підготовка вашого проєкту для отримання гранту або пільгового кредиту. Тобто, як правильно написати цей проєкт, це також важливо. Написання бізнес-проєкту – це і є якраз освітня частина проєкту. Тобто, кожне заняття – це одна сторінка з бізнес-плану. Тому я і кажу, що потрібно дуже серйозно, відповідально ставитися до того, що викладають тренери, що вони просять виконувати, робити домашні завдання. І це і буде основа успішного бізнес-плану і підготовка його до отримання гранту. На гранти ми ведемо переговори з декількома грантодавцями. Тобто не лише фонд відродження вже підтримує вас, так? Приєдналися інші? Поки що це все на стадії перемовин. Фонд відродження, я дуже сподіваюся, що нас підтримує обов'язково і вже сподіваємось на більшу трошки суму, ніж у першому проєкті. Але поки що все ще у стадії підготовки. А якщо говорити про спонсорів, я тут дивлюсь, є у вас такі організації,
долучилися, я ж кажу, не лише фонд відродження, і фінансові установи, і ще щось. Тобто вас підтримують? Ми запрошуємо нас підтримати і грантодавців, і представників банків, але поки що це все у стадії підготовки. Скажіть, будь ласка, чи є обмеження по віку і чи є серед ваших студентів жінки? Так, у нас є відібрані жінки, це або жінки-учасники АТО, або вимушені переселенці. І вони також досить успішно позаповнювали анкети і сподобалися нашим членам відбіркової комісії. Не так багато часу у нас вже залишилось. Скажіть, будь ласка, умови для участі, і якщо є можливість у когось ще приєднатися, то куди звертатися, як звертатися? Ми дуже сподіваємося, що у наступному році у нас буде стартувати третій вже проєкт «Бізнес-інкубатор». Друге дихання назва прийшла така сама собою. Це як надання людям другий шанс розпочати, ну, як нове життя, відкритися в чомусь новому. І от у третьому проєкті запрошуємо всіх бажаючих уже слухати другий, ну, можливо, читати на сайті і приєднуватись до нас у третьому проєкті. У другий проєкт учасники вже відібрані. На жаль, уже більше ніхто не зможе пройти, тому що, як я вже сказала, відбір був досить строгий. На який час розраховані ці заняття? Так, за який час людина може навчитися і вже відкривати свій власний бізнес? Освітня частина буде тривати 4 місяці повних, а можливо і трошки більше. Ну, заняття будуть проходити не кожен день, будуть 2 рази на тиждень, в післяробочий час або у вихідні, тому що більшість людей працюючі, це все люди дорослі, вони десь хтось зараз там все одно працює, хоч і хочуть змінити напрямок роботи. А всього проєкт буде тривати 6-7 місяців, тому що там будуть і екскурсії у нас на діючі підприємства, і якісь виїзди. Тобто такі практичні заняття практичні, теж так, будуть. Заняття обов'язково. Люди будуть вчитися у людей, які створили свій власний бізнес з нуля, без коштів. І ці успішні бізнесмени будуть також показувати свої виробництва і доносити людям, як це все правильно зробити. А також я ще хочу сказати, що заняття у нас будуть не тільки отакі от там освітні, все будуть ще мотиваційні заняття, які дадуть людям змогу, ну, якось відкритися і відкрити в себе, можливо, ті таланти, про які вони ще і не знають, і дати їм додаткову мотивацію на те, щоб зробити все це більш успішно. Тобто, окрім бізнес-тренерів, будуть з людьми працювати ще якась психологічна служба, називаємо це так? Це також бізнес-тренери, але вони працюють у трошки інакшому напрямку. Вони не освітню частину дають, а вони дають якісь такі поштовхи для людей, щоб вони відкривали в собі нові таланти. І, власне, коли ж починаються заняття? Заняття починаються у наступний вівторок, 25 жовтня. Це буде, я сподіваюся, таке гарне, грандіозне відкриття. Ми запросили дуже багато людей, вас також запрошуємо. Угу. Це буде проходити в бізнес-центрі Олександрівський о 16-й годині. Тобто перше заняття – це, власне, не заняття, а такі презентації. Це буде і заняття. У нас буде відкривати, буде вже навчання бізнес-тренер з Миколаєва Юлія Татенко. Вона погодилася взяти на себе таку відповідальну місію і почати для людей дати поштовх для того, щоб вони далі навчалися добре і з цікавістю. І останнє мене запитання, дивіться, закінчується заняття, люди отримують якісь сертифікати, якийсь папірець, який підтверджує те, що вони, ну, який статус вони отримують по закінченні цього бізнес-інкубатору. Або ви одразу допомагаєте з оформленням документів і людину вже відпускаєте
відкрите море, скажімо так. Після завершення навчання люди будуть захищати свої проекти. А ще захищати? Обов'язково вони будуть захищати, і на захист буде запрошено також і бізнесмени, і депутати, і, я сподіваюся, наші грантодавці, які будуть оцінювати ці проекти. Це будуть незалежні експерти, і вони самі будуть вирішувати, кому із наших фіналістів надати кошти на відкриття справи. Так. Ну що ж, я дякую за те, що завітали до студії. Дякую вам, що запросили, за цікавість до нашого проєкту. Ну, власне, проєкт цікавий. Подивимось на результати другого, результати першого вже непогані, а подивимось ще на результат другого бізнес-інкубатора. Я дякую за ваші ініціативи для цих людей. На все добре вам. Дякую вам, на все добре.